PokerBet. Обирай свій спорт. Вітаю вас. Це марафон 24-го каналу. 696-й день повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І триває наша боротьба за свою свободу і свою незалежність. Мене звати Альбіна Підгірняк. І основні теми цієї інформаційної години – вони такі. Тож, Росія розпочала інформаційну кампанію проти Північно-Атлантичного альянсу. Нова риторика Кремля. Чим вона небезпечна? Про те, хто очолить НАТО, очікується новий генеральний секретар. Його оберуть вже цієї осені. Чому Альянс шукає вже людину, котра би знайшла спільну мову із Дональдом Трампом? Та про ситуацію в тимчасово окупованому Маріуполі, про все це поговоримо із радником мера міста вже наприкінці цієї інформаційної години. Ну, а зараз про основні події світу. Тож Марк Рюте може стати новим генеральним секретарем НАТО. Принаймні, він є основним претендентом на цю посаду. Про свої наміри прем'єр-міністр Нідерландів заявив ще минулого року. Саме тоді Рюте відзначив, що збирається залишити посаду прем'єр-міністра Нідерландів після формування нового уряду. А нині дійсно має багато прихильників серед країн-членів НАТО. І вони збираються працювати над тим, аби забезпечити для прем'єр-міністра Нідерландів 100% підтримку. Я нагадаю, що нинішній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг перебуватиме на посаді до жовтня цього року, після чого Альянс має обрати нового очільника. Підтримку Рюте пов'язують з тим, що вважають його здатним керувати рішеннями Дональда Трампа, якщо той стане президентом США на наступних виборах. При цьому очікувано, що попри підтримку Німеччини та Франції, Рюте не отримує всебічної згоди від усіх країн-членів НАТО. Причиною цьому є те, що, зокрема, країни східного флангу Альянсу хочуть бачити на цій посаді свою людину. Так, минулого року прем'єр-міністри Естонії та Латвії говорили про свою зацікавленість у цій посаді, проте офіційно жодних кандидатур з їхнього боку видвинуто не було. Насправді ж, поки Єнс Столтенберг піде з посади генсека НАТО, Альянс ще має здійснити низку заходів, серед яких одні із найбільших військових навчань НАТО за останні десятиліття. Такі розпочнуться вже наступного тижня, загалом в них візьмуть участь близько 90 тисяч військовослужбовців. Залучить також понад 50 кораблів, більше 80 винищувачів, гелікоптерів і безпілотників, а ще щонайменше 1100 бойових машин, зокрема 133 танки і 533 бойові машини піхоти. Навчання пройдуть у зв'язку із побоюваннями, що Росія може загрожувати східній частині Альянсу. В НАТО мають чіткий план показати, що готові захистити всю свою територію аж до кордону НАТО з Росією. Тож, за планом навчань, від наступного тижня і до кінця травня російські війська будуть проходити від півночі до центральної та східної Європи. В Альянсі заявляють, що це імітований сценарій із зрівним супротивником. Загалом участь в навчаннях мають взяти 31 країна-член НАТО і долучиться до них і Швеція. При цьому аналітики Інституту вивчення війни б'ють на сполах. Ось що заявили нещодавно. Власне, говорять про те, що і Інститут вивчення війни продовжує вважати, що Путін вторгся в Україну у 2022 році не для того, щоб захистити Росію від неіснуючої загрози з боку НАТО, а скоріше для того, щоб послабити і врешті-решт знищити НАТО, і цю мету він переслідує дотепер. Ось такі думки в аналітиків. На цьому наголошують у відомстві і визначають, що нинішні масштабні навчання, які НАТО збирається розпочати з метою підготовки оборонних заходів в разі нападу Росії, сама Росія збирається подати як провокацію від Альянсу. Нині в РФ відбувається цілеспрямована інформаційна кампанія, котра явно вказує на те, що Росія може використати ці навчання у своїх цілях. Про це говорять не лише аналітика, але й багато представників самого Альянсу. Ще у вересні минулого року на Росії заявили, що навчання НАТО і такі плани стають все більш нібито агресивними і створюють загрозу на кордоні з Ерефією. Тоді на Росії відзначили, що нібито країна-агресорка закликала НАТО до ініціативи з деескалації та відмови від провокативних дій, а ще нібито сама Ерефія перенесла військові навчання вглиб країни. Знаєте, все це дійсно дуже сумно слухати з огляду на те, що Росія – та країна, котра веде страшну просто загарбницьку війну на території України.
Після завершення навчання в Альянсі очікують на ще одну важливу подію. Вона відбудеться на початку липня наступного року. Мова про Вашингтонський саміт. Саме на ньому наша країна очікує отримати запрошення на вступ до НАТО. Зокрема, нині Україна втілює в життя річну національну програму щодо реформ для вступу в Альянс. Наприкінці листопада минулого року на саміті Ради НАТО-Україна наша країна представила документ, який складається із 9 сторінок. В ньому викладені основні вимоги, які Україна має втілити для того, аби отримати пропозиції щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Такої пропозиції Україна не отримала минулого року на Вільнюському саміті. Тоді Німеччина та США виступили проти того, аби надати Україні запрошення в НАТО. Ба більше, країни-члени Альянсу запросили, аби наша країна виконала річну національну програму. І це був такий, знаєте, досить великий документ на кількасот сторінок. Він містив багато вимог, виконати яких, які, ну, було досить складно, якщо не сказати неможливо. Саме тому тут попрацювала українська дипломатія, тому що основним завданням для українців було переконати представників Альянсу відмовитися від тої річної національної програми, яку подали у перший раз у тому вигляді, в якому вона була, або ж максимально її зменшити. Відмовитися зовсім не вдалося, проте вийшло значно скоригувати. І зменшили її до 9 сторінок із кількасот. Заявлені реформи Україна має виконати до кінця 2024 року. Вони стосуються, зокрема, посилення сектору безпеки і оборони України, а ще розвитку відповідних систем управління, планування та контролю. Також вже найближчим часом в Україні створять комітет, котрий буде займатися суто питаннями Північно-Атлантичного альянсу. Ну і просто зараз про все це я хочу поговорити із Олександром Хараю, дипломатом, експертом з питань зовнішньої політики та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня, вітаю. Скажіть, будь ласка, ось ці такі, знаєте, коливання НАТО, коли ми чуємо, сьогодні була заява від заступника генерального секретаря НАТО про те, що напевно, що Україна і цього року не отримує ще запрошення до вступу. На вашу думку, ось такі коливання, як ви їх оцінюєте? Ну, чесно кажучи, я б не назвав це коливаннями. Це більш-менш стала політика Альянсу, бо, скажімо так, там чудово розуміють, що Україна в стані війни з ядерною державою, ядерний статус Російської Федерації нікуди не дівається. І, звичайно, що як це було і в 2014 році, а тим паче в 2022 році при широкомасштабному вторгненні в Україну, НАТО і Сполучені Штати, як головний, скажімо так, елемент цієї організації, вони взяли стратегію, що Україна має право на самозахист з точки зору міжнародного права. Західні партнери допомагають Україні в цьому, але ані Сполучені Штати, ані НАТО в цілому, чи союзники по НАТО не є частиною цього конфлікту. І, власне, оці розрахунки можливих, можливої ескалації, небезпек, ризиків, які становлять, чи, скажімо так, Російську Федерацію, вони стримують оці чіткі сигнали. Хоча з іншого боку, можна дати сигнал, чи статус, і потім, відповідно, чекати сприятливого моменту, коли Україна може стати членом НАТО з точки зору нашої готовності і з точки зору політичної волі наших 31-го партнера НАТО, ну і, звичайно, того, що буде з Російською Федерацією, бо нам вікно можливості відкриється, коли Росія буде заклопотана внутрішніми проблемами, чи то громадянська війна, чи відцентрові тенденції, от тоді Україна спокійнесенько може стати членом НАТО. Ось річна національна програма, яка складається з 9 сторінок, яку зараз Україна намагається виконати, зокрема для того, аби отримати запрошення до вступу. Навіщо тоді вона зараз реалізовується в Україні, якщо ми не говоримо про запрошення до вступу?
Ну, з нашою стратегічною метою, яка міститься і в Конституції, яку підтримують переважна більшість українських громадян, є членство в НАТО. З точки зору експертів і професіоналів з питань національної безпеки чи зовнішньої політики, абсолютно є консенсус, що виключно членство України в НАТО буде гарантією безпеки України. Бо всі інші запевнення чи там якісь формати, які нам пропонуються, вони дуже добрі, вони допомагають нам, але вони точно не є гарантіями безпеки. І, власне, тому ми, маючи цю стратегічну мету, розуміючи складність прийняття рішень, там є наші друзі в НАТО, я маю на увазі, а є і не дуже друзі такі у вигляді Орбана, які блокували співробітництво України НАТО тривалий час і не допомагають нам в цій війні, і навпаки намагаються розхитати коаліцію, яка нас підтримує. Тому ми маємо стратегічну мету, маємо рухатись в той бік. Тим паче чітко зрозуміла, і ця війна, я маю на увазі 22-го року, показала, що якщо ми застосовуємо найкращі практики західні, якщо ми наближаємо так звані стандарти, бо, знаєте, це дуже розлоге, розмите поняття, але насправді, якщо ми йдемо в той бік, то це дає нам можливість використовувати більш розумно власні ресурси і досягати певних результатів. Тому це є стратегічна ціль. Дуже гарно, що у нас є певні плани на папері, які ми можемо, ну, не просто звітувати перед західними партнерами, але принаймні для себе знати, що чого ми досягли. Тобто це абсолютно необхідність. І, власне, дуже добре, що нам від нас не вимагається план дій щодо членства, і, власне, це був найголовніший результат Вільнюсського саміту, коли нам сказали, що для вашого членства Україна буде в НАТО, для вашого членства не потрібен цей документ. Ну, власне, ми приймемо вас, коли будете готові. Тобто це абсолютно нормальна формулювання. Звичайно, нам хотілося б скоріше, звичайно, нам хотілося б, щоб ми вже були в НАТО, або принаймні запустили процес технічних перемовин, як з Європейським Союзом, розуміючи, що в якісь віддалені перспективи ми будемо повноправним членом НАТО. При цьому про погрози зі сторони Росії постійно лунають в бік НАТО, і НАТО, відповідно, ухвалює відповідні рішення. Зокрема, от мова про ці навчання Альянсу, які розпочнуться вже наступного тижня. Росіяни запустили інформаційну кампанію, кампанію про те, що нібито Альянс таким чином намагається провокувати Росію. Як думаєте, як далеко росіяни можуть зайти в цій своїй риториці, чого варто очікувати? Ну, ви знаєте, собака лає, караван іде. І мені здається, абсолютно чітко зрозуміло в країнах Старої Європи вже загроза з боку Російської Федерації. Буквально кілька днів тому було засідання воєнного комітету НАТО, де була перша зустріч в рамках комісії Україна-НАТО на рівні військових. Ну і керівник цієї воєнної комісії, військової комісії, ну фактично сказав, що слід готуватися до війни з Російською Федерацією. При цьому він, звичайно, поправився, точніше доповнив, що у НАТО чи Україна НАТО немає бажання воювати з Російською Федерацією, але те, що робить Росія, її плани, її риторика, вони свідчать, що є така загроза. Тому, звичайно, що Захід змінюється, намагається посилити себе. На Вільнюському саміті, окрім цього сигналу, ну, трохи, який нас розочарував, тобто ми хотіли або план дій щодо членства, або початок перемовин, ну, сигнал. Але от для наших балтійських друзів і партнерів цей саміт був дуже успішний, оскільки було затверджено переглянуті плани можливого захисту Балтійських республік. Бо, наприклад, попередні плани передбачали те, що Росія може дійти до якоїсь там до якогось міста, якось купувати частину балтійських держав, а потім НАТО збирається, ну, і звільняє ці території. І подивившися на те, що ці північні варвари роблять в Україні, Буча або Бородянка як символ геноциду, або Маріуполь, Волноваха чи десятки сел, селищ і невеличких містечок, що це як саранча, вона знищує все. І зрозуміло, що маленька Естонія та що з неї було залишилось. І, власне, тому вони турбувалися. І це, скажімо так, ці сигнали, вони призвели до того, що переглянули плани захисту балтійських держав. І, власне, те, що зараз відбувається, і посилення південного флангу, і перегляд планів,
і спільні навчання, і зміна власне підходів у певних країнах, коли вони повертаються до загального призову, коли збільшують збройні сили, ну майже вдвічі в тій самій Польщі, коли закуповують велику кількість новітнього озброєння, та ж сама Польща передусім. Це показник того, що в НАТО, в Старої Європі, особливо в Центральній і Східній Європі, дуже серйозно ставляться до загроз з боку Російської Федерації. Ну і настанок, ви знаєте, що Росію не можна провокувати, просто не можна провокувати, бо вона напала в 2008 році на Грузію не тому, що Грузія її спровокувала. Вона напала і анексувала Крим в 2014 році не тому, що ми спровокували. Тим паче в 2022 році, коли, скажімо так, якщо ми подивимося на кількість загиблих під час, значить, конфлікту на лінії зіткнення між Україною і тимчасово окупованими Росією територіями, там було, здається, 25 людей. Це точно була не ескалація з боку української сторони. І таке інше. Тобто Росія провокує себе, коли вона хоче щось зробити і розуміє, чи принаймні їй здається, що не буде адекватної відповіді. Ну, власне, 22-й рік це і було нерозуміння, що таке Україна, наскільки Захід може об'єднатися навколо України і допомагати нам. Ну і тим паче нерозуміння власних сил. Тому Росію спровокувати не можна і не треба провокувати, бо вона завжди діє, скажімо так, на упередження чи випередження, чи як завгодно, на власний розсуд. Якщо говорити про нового генерального секретаря НАТО, який зміниться вже в жовтні цього року, як ви оцінюєте кандидатуру Марка Рюте? Які, власне, це може мати перспективи або наслідки для України, от зміна Єнса Столтенберга на Марка Рюте? Ну, це чудова кандидатура, абсолютно немає жодних заперечень то щодо його якості, він і гарний політик, і абсолютно його країна, його уряд показав підтримку Україні. Хоча, чесно кажучи, я б хотів би бачити на цій посаді когось з Центральної Східної Європи. Ну, там, скажімо, Кая Калас, прем'єр-міністр Естонії, висувалася, була і міністр закордонних справ Латвії, здається, да? Чи Литви. Ось, тобто були інші прізвища. І це було б зрозуміло, це було б дуже гарним сигналом, що не лише стара Європа, чи така заможна Європа приймає рішення, але й та Європа, яка дуже гостро відчуває на себе загрозу з боку Російської Федерації. Ну, в будь-якому випадку Марк Рюте є чудовою кандидатурою, досвідченим політиком. Ну, і найголовніше, що є усвідомлення передусім старою Європою, що з боку Російської Федерації є загроза, і що найкраще поратися з цією загрозою – це допомагати Україні, щоб ми знищували їх, агресивний потенціал. На вашу думку, зараз лунають такі заяви про те, що нібито Марка Рюте обирають в тому числі, тому що він може знайти спільну мову із Дональдом Трампом і навіть якимось чином на нього впливати. Чому вже зараз лідери країн Альянсу шукають таку кандидатуру, котра би якимось чином домовлялася із Трампом? Невже це вже вирішена історія, хто буде наступним президентом США? Ну, слава Богу, що це не вирішена історія, але, на жаль, динаміка розвитку політичної ситуації в Сполучених Штатах, вона показує, що дуже вірогідно, що він буде президентом. Ну, звичайно, ми подивимося, 23 січня в Нью-Гемпширі будуть праймеріс, і там різниця між Трампом, у нього 40 з копійками, а у Нікі Гелі 30 з копійками відсотків, тобто 10-11 відсотків розрив. І останні опитування ще показують те, що ті, хто не визначився зі своїми симпатіями і точно не хоче голосувати за Байдена, вони можуть обрати Нікі Гелі. І тому, звичайно, що у нас, не лише у нас, але в Сполучених Штатах та й в Європі, ну, з полегшенням можуть видихнути, якщо це диво станеться, і, власне, освічені республіканці, вони будуть голосувати за традиційну республіканку, а не, скажімо так, демагога, по суті, своєї Трампа, якого складно передбачити. Ну, а те, що європейці почали готуватися до такого можливого негативного сценарію, це дуже добре, бо, звичайно, краще бути
хоча б трохи підготовленим. Чому це важливо? Ну, Трамп зіграв дуже важливу позитивну роль щодо НАТО, коли був президентом. Він погрожував вийти з НАТО чи не захищати певні країни, оскільки вони були так free riders, тобто вони були пасажирами в цьому вагончику безпеки. І його критика, його погрози, вони подіяли, і певні країни почали збільшувати видатки на оборону. Тобто він зіграв важливу роль. Але ви знаєте, що фактично НАТО є дві складові. Перша складова – це юридична, п'ята стаття Вашингтонського договору, яка каже, якщо буде напад на одну з країн, то тоді вони вирішують на колективну відповідь. Але це не означає, що автоматично всі країни НАТО мають воювати. І є друга складова, мені здається, вона зараз набагато більш важлива – це політична воля. І НАТО існує, допоки є політична воля в цілому, а найголовніше в Сполучених Штатах. І, власне, коли він казав такі речі, що він не збирається допомагати європейцям, вони замислилися, що це може бути не просто гаслом, це не може бути такою демагогічною риторикою, а він насправді може це зробити. То тоді краще спиратися на власні сили, витрачати гроші зараз і готуватися до можливого приходу Трампа, для того, щоб не виявитися неготовим до тієї ж самої війни з Російською Федерацією. Тому це вони дуже правильно роблять. Можливо, це, що Марк Рютте і обраний таким чином. Ну, до речі, ще свого часу розглядалось і питання того ж самого Бориса Джонсона. А це людина, яка консерватор, який має доволі непогані стосунки з найближчим оточенням Трампа. І, звичайно, з ним теж, коли був прем'єр-міністром, зустрічався. Тому мені здається, що якщо дивитися з точки зору людини, яка може впливати і харизматично, то я б, чесно кажучи, Бориса Джонсона не з розрахунків не скидав. До речі, з приводу Джонсона, він напередодні видав статтю про те, що Трамп дійсно може бути хорошою кандидатурою в якості президента США, зокрема, щодо допомоги і підтримки України, наводив там кілька пунктів, заявляв про те, що саме Трамп прийняв рішення надати Україні «Джавелін». При цьому президент України говорить про те, що меседжі, які зараз лунають від Трампа, вони дещо насторожують. Як ви оцінюєте кандидатуру Трампа на посаді президента Сполучених Штатів, можливо, кандидатуру Трампа? Чи все ж таки це більше насторожуюча історія для України, чи ми можемо спиратися на ті аргументи, які наводить Джонсон? Я б з більшою осторогою ставився до можливості каденції нової Трампа. Якщо, наприклад, згадати 14-й рік, Барак Обама, Ангела Меркель, Франсуа Оланд фактично своєю бездіяльністю, неспроможністю зупинити Путіна, дозволили йому анексувати Крим і почати війну на Донбасі. І після того аж ніяк нам не допомагати з точки зору нашого оборонного потенціалу. Так, звичайно, європейці допомагали і грошима, там і іншою допомогою, але жодного патрону нам не було надано. Нагадаю, президент Порошенко, виступаючи в Конгресі перед обома палатами, казав, що він не може воювати простирадлом. Коли прийшов Трамп, це не дякуючи Трампу, я б сказав би так, а дякуючи його команді професіоналів з питань національної безпеки і оборони. Міністр оборони Джеймс Меттіс, радник з питань національної безпеки Роберт Макмастер, Джон Болтон, потім пізніше був. Вони зрозуміли, що треба Росію стримувати, і вони почали змінювати стратегічні документи Сполучених Штатів, налаштовуючи американську воєнну машину на протидію Російській Федерації. І оці перші джавеліни були передані нам. Але давайте згадаємо, що Трамп намагався тиснути на президента Зеленського, зупинивши допомогу Україні, і що спричинило імпічмент. Тобто, я б не сказав, що ця людина, якось опікується такими проблемами чи Україну, яка є маленькою країною в його розумінні, бо йому подобається все масштабне, знаєте, така гігантоманія. Тому я не думаю, що ті аргументи, які
навів, що вони насправді мають нас заспокоювати. Навпаки, ми бачимо, що його найближче оточення – це і колишній журналіст Такер Кларксон, який є надзвичайно антиукраїнським, це і Рудольф Джуліані. Він останнім часом не дуже багато про Україну пише, бо в нього є там власні юридичні проблеми. Є і низка інших менш значущих людей, які радять Трампу. І Україна не є серед їх пріоритетів. Вони можуть казати, наприклад, про те, що треба сконцентруватися на стримуванні Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні навколо там Тайваню. Тим паче вибори, які відбулися минулого тижня, вони точно не задовольнили комуністів в Пекіні. Звичайно, що є ті, хто взагалі вважає, що Україна є якоюсь корумпованою, недемократичною країною. Той же самий Такер Кларксон зараз розповідає про цього Ліру, якогось старого алкоголіка, який загинув, ну, точніше, помер у в'язниці від, ну, начебто, туберкульозу, але до цього він відіграв важливу роль як проросійський пропагандист. От зараз Такер Кларксон його подає як журналіста, і от як якесь там злочин, який буцімто вчинила українська влада, і одразу ці тези підхоплюють російська пропагандистська машина. Тобто є люди в оточенні, які формують його світогляд. Я не виключаю того, що він може бути гарним з точки зору допомоги Україні, але для цього має щось відбутися. І, на жаль, ви знаєте, в нашій історії, починаючи з 2014 року, анексія відбулась, запровадили якісь дуже помірні санкції по відношенню до Російської Федерації. Але справжні санкції почалися після того, як росіяни збили малайзійський Боїнг MH17. Те ж саме з точки зору допомоги нам і санкційної політики по відношенню до Росії після 22-го року. Спочатку воно так собі було. Потім подивилися, що українці не складають зброї, що вони мають успіхи. Ось тоді почалася допомога Україні і відповідна санкція, особливо після того, як звільнили Київщину і ми дізналися про Бучу, Ірпінь, Бородянку. Ну, я вже не кажу пізніше про Маріуполь і таке інше. Тобто постійно має якесь жахіття відбутися в Україні, яке спалахає на весь світ, і журналісти про це розповідають, і тоді виборці чи там прихильники намагаються якось вплинути на своїх політиків в Конгресі та, чи того самого президента. Тобто я не виключаю того, що Трамп може шантажувати Україну, припинивши допомогу, підштовхуючи нас до так званих компромісів територіальних. Ось, але на це не готовий український уряд. Він буде просто знесений наступного дня, якщо він прийме таку пропозицію. Найголовніше, 75-80% українців не погоджуються на зміни території в обмін на так званий мир, бо вони дуже розуміють, що не буде миру, поки ми не відновимо цю територіальну, скажімо так, територіальну цілісність на всі наші кордони. Власне, може бути трагедія попереду, але може статися так, що Трамп вирішить показати, що він більш потужний лідер, ніж Байден, і дати нам набагато більше озброєння і допомоги, аніж ми отримали. Ну, це вірогідність, вона дуже мала. Говорячи про новий пакет санкцій, який збираються знову запровадити проти Росії, на вашу думку, от наскільки санкції є дієві, якщо сьогодні з'явилася інформація про те, що Росія стала головним постачальником нафти до Китаю, і виходить, що санкції проти Китаю не діють, чи що відбувається, на вашу думку? Не діють, зрозуміло, проти Китаю, вони не діють проти Індії і певних ще інших країн. Ну, на жаль, ми маємо, що Росія є великою за розміром, звичайно, а не величчю країна, і має можливість обходити санкції. І хоча санкції, вони працюють, вони дають доволі позитивний ефект, але, на жаль, не такий швидкий і не такий добрий, як нам хотілося. Нам хотілося б, щоб повалилася їх економіка, і вони були просто б не здатні генерувати ресурси для того, щоб продовжити цю війну. На жаль, цього не відбувається. Причина, найголовніша причина – це те, що є глобальний ринок енергетичних ресурсів, передусім нафти. І якщо одного гравця звідти прибрати, Росія не є
буде потужним гравцем, але доволі значущим. І, власне, тоді це означатиме ріст цін на енергоресурси, і це точно не потрібно ані Джозефу Байдену, щоб там на пів долара, грубо кажучи, піднялася ціна за галон цього палива. І тим паче в інших країнах цього року у нас вибори в Європарламент і великої кількості інших країн і в Європі, і по світу. Тому зрозуміло, що от та роль, яку відіграє Росія в якості експортера нафти, вона не дає можливості придушити цю заразу. І, на жаль, у нас немає обхідних шляхів. Обхідний шлях міг би бути, якщо б Хамас, терористи Хамас не почали, фактично, там, маленьку версію Голокосту 7 жовтня, бо перед день цього вторгнення, вже майже на 70% було домовлено про параметри угоди між Саудівською Аравією, Ізраїлем, Сполученими Штатами, і таким чином Саудівська Аравія була би більш, скажімо так, покладистою і дослухалася б до прохань з Вашингтону. І одним з таких прохань точно могло би бути збільшити видобуток нафти, і таким чином зменшуючи чи то прибуток, який російський бюджет отримує з торгівлею цією сировиною, чи то замістити російську нафту саудівською. Тоді б, звичайно, що ситуація була б набагато краще. Але ми взаємозалежні, світ глобальний, і тому Росії вдається обходити санкції. Ну і плюс той же самий Китай, він мовчазно є союзником Російської Федерації. Фактичним союзником ані Китай не хоче бути Російської Федерації, бо бачить це як слабкий партнер, якого можна використовувати. Ані Росія не хоче бути молодшим партнером Китаю, бо їм здається, що вони мають стати от одним з центрів глобального впливу після того, як переможуть Україну і розвалять принаймні НАТО, якщо не ЄС. Індія продовжує сидіти на паркані, їм здається, що політика неприєднання, яка дала їм певні позитиви під час холодної війни, вона може спрацювати в 21 столітті. І, власне, тому з одного боку є представник Індії, який бере участь у обговоренні формули миру України, а з іншого боку міністр закордонних справ наступного дня телефонує Лаврову і розповідає, наскільки вони зацікавлені не лише торгово-економічних відносинах, але і в спільному виробництві зброї чи купівлі російської зброї. Тому є інтереси, їм здається, що їх інтереси співпадають з російськими, менш співпадають з українськими чи Сполучених Штатів. Дуже нервово іноді реагують на прохання з боку європейців або американців. Їм здається, що це таке, знаєте, відлуння колоніальних часів і дуже ображаються на це. Ми маємо таку складну ситуацію. Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Олександре. Олександр Хара, дипломат, експерт з питань політики та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Поговорили щойно про зовнішню політичну ситуацію. Є інформація, що давно ми не чули про Орбана, про Фісо. Свіжі заяви. Словаччина заявляє про те, що буде блокувати членство України в НАТО, тому що нібито, на думку прем'єр-міністра країни Роберта Фісо, це може означати початок Третьої світової війни. При цьому Фіцо збирається в Україну, приїде вже 24 січня, і говоритиме він не про якісь воєнні справи, а говоритиме саме про надання Україні гуманітарної допомоги. Зустрінеться він із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Побачимо, про що говоритимуть, тому що насправді цікаво говорити про гуманітарну допомогу, це ж все ж таки, не знаю. Мені здається, що буде більше про що поговорити нашим прем'єр-міністру і Словаччини, ніж суто про гуманітарну допомогу. Обов'язково триматимемо руку на пульсі з цього приводу. А тим часом росіяни, вони, те, що роблять в своїй країні, такі ж у них зараз така ж у них політика і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, нещодавно ми там чули Путіна і його поплічників про те, що росіяни воюють за традиційні цінності, за збереження традиційних цінностей, зокрема, за те, аби на Росії не з'явилися такі собі, гендерно-нейтральні туалети. При цьому бачимо часто, що на Росії з туалетами взагалі біда, і, зокрема, зараз вже
вже бачимо, що в тимчасово окупованому Маріуполі дуже багато будинків залишилося, от бачите, з якою комунікацією, і відходи просто стоять в коридорах, при цьому окупаційна влада нічого із цим не робить, але робить з тим, аби зносити подібні будинки і, відповідно, риє котловани для того, аби будувати на місцях знесених будинків нові, продавати їх і для росіян, які приїжджають часом в Маріуполь. Ось ми бачимо ці котловани, але що роблять при цьому росіяни? Землю з цих котлованів вони, наприклад, скидають під паркани місцевим жителям, аби ті розбиралися, що з нею робити, куди її вивозити і так далі, можливо, квіти саджати. Ну, і насправді це все от ми бачимо з телеграму радника мера міста Петра Андрющенка. Я пропоную зараз поговорити із паном Петром, яка ситуація взагалі у тимчасово окупованому Маріуполі. Пане Петре, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Дуже активно, ви знаєте, слідкуємо за новинами в тимчасово окупованому Маріуполі, в тому числі і завдяки вам. І от цікаво, все ж таки, яка зараз ситуація в Маріуполі щодо збору підписів на підтримку Володимира Путіна. Ви нещодавно розмістили такий пост про жінку, котра постраждала і, власне, стала обличчям оцього розбомбленого пологового будинку в Маріуполі, і вона зараз віддала свій підпис за Путіна на виборах. І ви назвали це цинізмом. Чи дійсно багато зараз місцевих жителів ідуть віддавати свою підтримку Путіну? Які настрої? Не сказав би, що багато. Звісно, що йдуть, ну не будемо кривити душею, якщо навіть така пані, яка майже єдина вижила після бомбардування пологового будинку, після того потім, що стало з нашим драматичним театром, це просто, ну як не крути, найбільша трагедія, принаймні за цю велику війну. І їй просто пощастило, і тепер вона голосує за Путіна. Ну є такі бовдури в Маріуполі, які йдуть там за покликом серця, або через там якісь кар'єрні історії йдуть, але ну це ж меншість. Тому, власне, збір підписів триває, з підписів зібрано немало, але тут питання, як вони їх збирають. Наприклад, в Маріуполі вони використовують, вони, я маю на увазі, Єдина Росія, в цьому приймає участь Молода Гвардія, всі ці путінські нарости такі на тлі Маріуполя. Що вони роблять? Вони постановлювали ці пункти прийому підписів, там, де можна підписатися безпосередньо в супермаркетах, їх не так багато, тому людей там точно багато, і просто хапають фактично людей на касах. В часи піки, ну піди там, не постав підпис. Да? Зараз каже гучно, що ти не підтримуєш Путіна, а ти далеко навіть від того супермаркету не відійдеш. Не дарма там ФСБ так працює, репресивна машина. Тому підписи зберуть, я думаю, що в всю кількості населення для зйомки фотографій, відео і вистачає. Не так, наприклад, як це відбувається в Донецьку, як це не дивно, або в Макіївці, до чого там вдаються, до примусу і студентів, і ну там взагалі жахіття твориться, або не як на окупованій Херсонщині, тому що ми за всіми окупованими територіями слідкуємо. Там взагалі, ну наприклад, в Гнічинськ росіяни були змушені завести людей для того, щоб зняти, як вони начебто підтримують Путіна, які черги вишуковуються для того, щоб позбирати підписи. От їх на день привезли, потім увезли. Тобто Маріуполю ну такого немає, глобального примусу, якщо так брати там по роботі, його немає. Ну хитрощі просто використовують такі, як всі все одно використовують слабкі місця, які існують в інфраструктурі міста, да, і на них, власне, от на біді людей збирають. Ну, з іншого боку, ну, пішли по там, позбирали підписи, там, де в нас щодня вишукуються черги з 5-ї ранку біля кожного поштового відділення, де люди намагаються отримати пенсію або соціальні виплати ще за листопад на хвилиночку. Я думаю, там би вони дуже швидесенько назбирали і підписів, і підтримки, і наслухались взагалі все, що люди думають, і про Путіна, і про Росію, і про окупацію. Але вони туди не йдуть. Йдуть в геть інші міста і там роблять свою чорну справу, як то кажуть. Оці соціальні виплати, про які ви заговорили, скажіть, будь ласка, чи це соціальні виплати, які наші люди намагаються отримати від росіян, і в чому причина, чому окупанти їх затримують?
Так, це наші люди мають отримання, вибачте за масло масляне, від росіян, це пенсії і виплати категоріям людей, ну, наприклад, жінкам з немовля і таке інше, тобто реальні соціальні виплати. Не виплачують їх фактично вже з листопада глобально, і ситуація не стає кращою. Можна було б сказати, що там певні якісь речі пов'язані з бюрократією або з чимось ще, ні. Насправді там першопричина, це просто банальне невистачання грошей в фінансуванні окупованих територій. Тобто нема що виплачувати. Це от власне про те, що дійсно ми дивимося на російську економіку, нам здається, вона така міцна. І знаєте, іноді ми, як от там, на кажучи, контрнаступ переоцінили в один бік заздалегідь, да, отут ми переоцінюємо в інший бік. Не треба дооцінювати міць російської економіки, не все там так гаразд. От з окупованими територіями це, ну, просто жесть. Тому що дійсно грошей нема, і люди злі, це нічого не сказати. Ситуація ще погіршується тим, що окрім того, що грошей так обмаль, вони проходять дурні бюрократичні процедури, на якій там в кожній точці російські чиновники спочатку в Донецьку, потім в Маріуполі мають ще вкрасти щось на тих грошах, які виділяються на утримання пенсіонерів, ну, на соціальну допомогу, таке інше. Тому там настрої дуже погані. Насправді, от серед саме цих верст населення, на які, власне, вони б мали спиратися і отримувати там підтримку. Тому і це черговий раз доводить те, що, в принципі, дуже, ну, не дуже добрі ситуації, от, власне, з російським бюджетом, якби там вони не малювали картинки. І це ж питання, ну, нам жалко людей, які отримують пенсії, да, які отримують соціальну допомогу. А, наприклад, освітяни-колаборанти так само не отримують заробітну плату, і найближчий місяць, в якому вони почнуть її знову отримувати, їм називають лютий. Тому, ну, розумієте, да, це який обсяг грошей, він, власне, не доходить до Маріуполя або не виділяється на Маріуполі, попри те, що там Путін щось там постійно, якісь трильйони рублів розповідає, що направлено допомоги на території, які окуповані з 2022 року. Ні, нема такого насправді, або просто воно розтеклося по чиїхось російських кишенях. Ви говорили в своєму телеграмі про те, що окупанти зараз активно перекидають техніку військову. Чи зберігається зараз ось цей рух техніки, в якому напрямку і що відбувається? Чи це якесь посилення, чи це просто стандартна історія? Ні, нестандартна історія, нестандартна. І так відбувається посилення. Є певна активізація. Ну, наприклад, сьогодні і вчора ми спостерігаємо, рух техніки вже виключно іде на північний захід Маріупольського району, йде в об'їзд міста, тобто йде він з Новоазовська. Ну, а потім, що, як воно не дивно, там полями, наше селище, там Водяне, Кальчик, Гранітний і так далі. Тобто це дорога безпосередньо на Волновах. От дуже активно їдуть останнім часом. І от останню добу взагалі достатньо активно. І не їдуть так на територію Маріупольського району з Росії, як там якісь підкріплення для навчання або таке інше. Так активно не їдуть в бік Бердянська. От саме напрям Волновахів-Вугледару, тобто на північ Донецької області, він зберігається активним. Навряд чи це Авдіївка, враховуючи, ну, як відбувається принаймні логістика, тому що, ну, нема сенсу гнати через це село аж в Авдіївку, потім через Донецьк, через зону, яка під обстрілами де-факто знаходиться. Тому вони інакше там їдуть. Тому от саме навколо Маріуполя ті, що їдуть, ті їдуть тут в це Мар'їнка, це, мабуть, майбутній Вугледар, знову ж таки, посилення, щось таке. Тому ми дуже пристально туди дивимось і намагаємося зрозуміти, що відбувається і коли вони збираються йти в наступ. Тому що є певні варіанти сценаріїв, які можуть бути на зараз. Це от реально незрозуміло. Вони їдуть, вони розміщуються і не рухаються далі. Да, от, і, власне, стоять як резерв, не тренуються, нічого, просто очікують чогось. От чого очікують, я думаю, ми найближчим часом побачимо. Ну, принаймні зараз, от останні два тижні точно я можу казати, йде накопичення от саме резервного угрупування якогось на північному заході Маріупольського району, і це Волноваський район, от навколо Волновахи. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю інформацію. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, щойно поговорили про оперативну ситуацію в тимчасово окупованому Маріуполі, зокрема, про активне перекидання техніки, ну і про ті соціальні виплати, які люди на тимчасово окупованих територіях не отримують ще з минулого року. І невідомо, коли, власне, отримують гроші. Ну, а тим часом хочеться завершити цю інформацію
інформаційну годину, знаєте, такою приємністю для вас, тому що один з полонених, якого захопили українські оборонці, розповів про розваги командирів РФ. Зокрема, полонений 146-го полку розповів, що командування розважається таким чином. Ставить двох мобілізованих росіян, заводить їх до посадки, і там влаштовують перестрілку, називають це дуель гусарів. І от ставлять зазвичай командири на того чи іншого мобілізованого рядового, хто з них переможе, той і залишиться живий. От більше про цю розвагу я пропоную послухати від самого полоненого. І самі стріляються, пацани, на дуелях. Зараз модна дуель, за деньги виходять, стріляють друг друга. Спорять на деньги, виходять, беруть автомати, один із лісополки з кінця заходить, другий. І ротні ставлять, там, допустим, ставки на них. Тобто, от вони з другої сторони лісополки заходять і починають стріляти по кого. Потім, чесно, хто заходить, то такі випадки. Заняться нечем, в інтернеті блядь, не ловить в лісополках. Вот занимаются, ну, это все. Кто организовал, это, конечно, начальство настоящее. Они там гужбанили, там отдыхали. Это в основном три человека. Это заместитель ротного, это Соловей Рома. Это кто его замещает, они по очереди. Группы, допустим, они поехали на неделю, потом он на неделю поехал, вот зам ротного. И третий человек, с кем он более дружит, это Клещ Свизис. Ну, російська пропаганда, звісно, що подає це як мобілізований росіянин погиб, так би мовити, прийняв нерівний бій, захистив своїх товаришів, ну і загинув на війні, героїчно, так би мовити. Ну, так хочеться сказати просто не зупиняйтеся, продовжуйте в тому ж напрямку. Це, знаєте, таким позитивом хотілося трішки для вас закінчити цю інформаційну годину. З'являться тут вже зовсім скоро мої колеги. Марафон 24-го традиційно для вас працює.